Віршеві продовжують активно працювати над благоустроєм міста. Днями завершили капітальний ремонт центральної дороги, яка роками була вкрита вибоїнами. Попри те, що ця дорога знаходиться на балансі області, відремонтували її коштами міського бюджету, витративши 8 мільйонів гривень. Всі дороги, які центральні є в місті, вони є дороги обласного значення і одна державного значення. Поза як неодноразово керівництво та депутатський корпус звертались в обласну раду, в адміністрацію щодо розпочаття будівництва, ми так і не дочекалися, тому було потрібно приймати якісь відповідні рішення. Рішення було прийнято взяти під оперативне управління цією дорогою, тому що нам дало змогу виділити, профінансувати і виділити кошти саме на її ремонт. Минулої неділі зроблено поточний середній ремонт першої черги вулиці Гагаріна. Це надзвичайно важливо для нас, адже це центральна вулиця, весь район сюди їде, тому нагрузка на неї дуже велика. І робити її, і ліквідувати ямковість, і зробити нормальне покриття для нас було надзвичайно важливо. Міський голова додає, попри карантин і відсутність належних фінансових надходжень у бюджет, вдалося реалізувати чимало проєктів. Окрім капітального ремонту на вулиці Гагаріна, продовжили поточні ремонти бічних вулиць, укладання тротуарної плитки та бруківки. Карантин, ковід безумовно вдарив по бюджету, і надходження, скажімо чесно, процентів на 30 упали. Тому говорити 4-5 місяців назад про виконання плану соціально-економічного розвитку міста на цей рік ми говорили, але вірилося важко, тому що не знали ми, як поведеться, коли відмінять карантин, наскільки відновляться поступлення в бюджет. Ну, на щастя, після того, як карантин трошки пом'якшав, ми попали в жовту зону, в принципі, можуть робити промислові підприємства, підприємницькі структури, чесно кажучи, бюджет почав поповнюватися. Вже незабаром завдяки клопотанню міської влади в Віршаві з'явиться і нова амбулаторія загальної практики сімейної медицини. Будівництво закладу зараз на завершальному етапі. Проходить нове будівництво Іршавської амбулаторії. Амбулаторія почалось будівництво повністю абсолютно з нуля, що дає змогу жителям міста, також всій громаді проходити лікування, обстеження вже в сучасних нових умовах. Пан Олександр каже, майже 90% робіт уже позаду. Зведені стіни та дах, встановлені вікна та двері. Нові умови місцеві жителі зможуть оцінити вже найближчим часом. На цей момент вже зроблено 95% внутрішньої роботи. Зараз приходимо плавно до облаштування під'їзної дороги, прибудинкової. І на День міста буде жителям Іршавської громади такий подаруночок. Буде відкрита нова сучасна амбулаторія. Стартувало й будівництво дороги на гірському масиві. Раніше тут не було не те, що асфальтованого покриття, а навіть прокладеного шляху. Всього за один день бригаді робітників вдалося провести колосальну роботу. На даному етапі розпочались роботи по вулиці Польовій в місті Іршава. Вулиця бічна. Стараємось робити акцент більш на центральних дорогах міста, але не забуваємо і про бічні дороги. Ремонт цієї вулиці довгий час не вдавалося провести через відмову усіх бригад дорожників брати на себе таку відповідальність. Справа у тому, що специфіка будівництва гірської дороги кардинально відрізняється від рівнинної, розповідає міський голова. Перед тим, як дати підряднику здати вулицю в роботу, ми обстежили дорожнє полотно і були дуже розстроєні всі, тому що подивилися такий фронт робот, навіть не вірили, що це можна зробити. Але на сьогодні, за вчорашній день, ми побачили, наскільки добросовісно і наскільки вдумливо підрядник підходить до цієї роботи, формує нове дорожнє полотно, формує канави для відведення дощових вод і таке інше. Ну і появилася віра, що ми цю дорогу зробимо нормально і порадуємо цих людей, адже люди і зараз важко їм добиратися до своїх домівок, а це одна з найстаріших вулиць, вулиця Українська, одна з найстаріших вулиць. Унікальну дорогу взялася будувати унікальна бригада дорожників у складі 7 жінок. Працівниці кажуть, 30-річний досвід роботи не дає можливості чогось боятися або не вміти. Ми вже давно працюємо. Працювали з Івана Юровича, тепер у нас вже другий начальник. Коли десь мош, коли така вулиця, на центральну, туди асфальтоукладчик і трактор робляти. Коли не мош, то мусимо вручну робити. У нас дружний колектив. Один за всіх і всі за одного. У нас суперечок немає.
Місцеві жителі розповідають, жити на вулиці без асфальтно-бетонного покриття було хоч і звично, але дуже складно, особливо у період інтенсивних дощів. Тож зараз навіть не віриться, що тут буде сучасна дорога. В цій вулиці я живу вже 75 років. І ми знаємо, що тут ніколи не було асфальту. Як ви спускались? Асфальту не було, ми все завозили камінням, щебнем, гравієм. Та все в єдно. Та вже сяк ми будемо, можемо дихати, бо ми все. Пак діти до школи ходять, то все в калуто. Міський голова розповідає, аби розпочати будівництво, довелося залучати багатьох спеціалістів для вивчення територіальної особливості. Загальна протяжність гірської дороги складе близько 500 метрів. Якщо говорити 80-85% вулиць в місті ми заасфальтували, то безумовно з тих 15, що залишилися, скажімо так, бічні вулиці, які надзвичайно велика важка конфігурація. Тобто це вулиці, можна назвати їх навіть гірськими. Зокрема, це всі бічні вулиці, які йдуть від вулиці Українська. Зокрема, це вулиця Польова. Проєкт у нас близько вже 2 років зроблений. Ми обіцяли людям розпочати її роботи. Ну, розпочали після карантину, зараз розпочали. Докладають чималих зусиль у будівництві централізованої каналізації. У місті активно будують мережі водопостачання та водовідведення. І якщо в центральній частині міста це питання давно закрите, кажуть чиновники, то наразі комунікації проводять на бічних вулицях. Кілометр і 80 метрів протяжність її. Але у планах є добудувати далі, поза в кінці вулиці є новий житловий масив, який там йде активна його розбудова. Тому на даному етапі будується основна магістраль, після чого, після добудови основної магістралі, буде підключено абонентів, після чого є можливість здійснювати протяжність вже в новому житловому масиві. За словами міського голови, попри те, що асфальту на вулиці Севастіянова не було ніколи, і жителів це питання не турбувало. Скажу вам чесно, мене радує, що люди вже не просять просто прийдіть, зробіть вулицю. І не хочуть цього робити, поки не зробляться інженерні мережі. Зокрема, така ситуація по вулиці Севастіанова, де на зборах вуличних люди нас попросили, ніякі дороги, спершу каналізаційна мережа і водопровідна. Міський голова додає, проведення належних комунікацій у місті – одне із пріоритетних завдань. Вуличну мережу прокладають за кошти міського бюджету. Ми цю роботу системно проводимо. Протягом цих років проклали вже близько 10 кілометрів за останні роки. От тільки кілометр в цьому році, якщо все буде добре, то прокладемо. На вулиці Севастіанова не було ніколи каналізаційної мережі. Це район індивідуальної забудови. Вода є, дорога була зроблена так називаємим чорним покриттям. Це коли щебень пропитка йде бітумом і потім зверху розкланцьовується і укатується катком. Степан Бабик каже, одразу після будівництва мережі водопостачання та водовідведення на вулиці Севастіанова тут планують встановити асфальтоване дорожнє покриття. Продовжують роботи і на інших дорогах. Окрім того, у місті активно прокладають бруківку, приводять у належний стан узбіччя. Загалом роблять все необхідне, аби місцеві жителі почували себе комфортно у рідному місті.